У березні 222 року преторіанці вбили непопулярного для них імператора Елагабала. Новим правителем став його двоюрідний брат Олександр Савер. Хоча насправді всю повноту влади мали його бабуся Юлія Меса і мати Юлія Мамея. Марк Юлій Гесій Алексін народився у Сирії 1 жовтня 208 року. Він був сином знатного сирійського вершника і дочки Юлії Меси Юлії Мамеї. По матері хлопець належав до бокової гілки династії Саверів. Майбутній правитель здобув хорошу освіту і був палким прихильником грецької філософії. Також він відзначався спокійним і доброзичливим характером. Коли йому було 13 років, його бабуся вирішила зробити його імператором замість скандального Елагабала. Тому у 221 році юнак під іменем Олександра Севера став імператором-співправителем. Тоді ж він став консулом. На початку наступного року Елагабал, побоюючись популярності двоюрідного брата, організував проти нього невдалий замах. Врешті-решт, 11 березня 222 року преторіанці вбили Елагабала і зробили Олександра новим імператором. Правитель в усьому покладався спершу на бабусю, а після її смерті на матір. Саме ці жінки реально керували імперією. Проте Олександр теж цікавився державними справами. Не маючи достатнього досвіду, він сформував команду досвідчених юристів та управлінців. Найголовнішим з них був відомий юрист Ульпіан, який став префектом преторія. Він мав дуже значний вплив на молодого імператора. Крім нього, ще одним радником Олександра був історик і сенатор Діон Касій. Велику роль за Олександра грав сенат. Правитель намагався не слідувати традиціям династії Антонінів і постійно радився сенаторами. Як і в часи Золотого віку Антонінів, між імператором і сенатом панували мир і злагода. Залучення до управління імперією досвідчених фахівців швидко дало свої плоди. Особливо це стосувалося економіки. Хоча на початку свого правління Олександр зменшив вагу срібла у денарії з 46 до 43%, уже через декілька років він збільшив вагу срібла до 45%, а потім і до 50%. Наступним кроком молодого правителя стало зменшення податків. Починаючи ще з Комода, податки в імперії були занадто великими, і через це більша частина її мешканців перебувала за межею бідності. Тепер же імператор намагався проводити збалансовану фіскальну політику. На правління Олександра Севера припав золотий вік римського права. Пов'язано це із діяльністю уже згаданого Ульпіана і його учнів. Також відбувалися ремонт і побудова нових доріг, акведуків і фортець. Головною проблемою правління Олександра Севера була зовнішня політика. Він не був воїном, а мати рекомендувала йому вести пасивну міжнародну політику. Саме у цей час з двох сторін Рим отримав грізних ворогів. На сході перська династія Сасанідів скинула парфянську династію Аршакідів і відновила Перську імперію. Вона стала могутньою консолідованою силою, яка була значно сильнішою за парфянське царство. Перські шахіншахи були нащадками дому Ахеменідів, і тому висунули Риму претензії на Сирію, Месопотамію, Єгипет, Аравію і Малу Азію. На півночі відбулися серйозні зміни у германських племен. У них з'явилися протодержавні міцні племінні союзи. Також у германців зміцнилася влада королів і військової знаті, які були зацікавлені у війнах з Римом. З обома цими противниками Олександру й довелося воювати. Римська армія на цей час уже мала дуже слабку дисципліну. Воїни регулярно бунтували і довіряли тільки своїм командирам, але не імператору. У 228 році під час бунту солдати ледве не вбили Олександра з матір'ю. Щоб врятувати своє життя, він віддав бунтівникам Ульпіана, якого ті жорстоко вбили. Було очевидно, що утримувати лояльність армії імператору стає все важче. У 231 році перський шахіншах Ардашир І напав на Римську імперію. Перси розбили вщент римські війська, захопили Месопотамію і вдерлися до Сирії. Становище римлян було складним. Олександр у супроводі матері вирушив на схід і почав збирати війська. Проте підготовка тривала занадто довго, тому що мати боялася, що її син може загинути у бою. Тому вона всіляко саботувала підготовку до походу. У 232 році легіонери знову підняли бунт і проголосили імператором воєначальника Тавріна.
З великими труднощами Олександр придушив Заколот, а сам узурпатор втопився у Євфраті під час втечі. У 233 році Олександр перейшов у наступ проти персів. Римські війська з трьох сторін атакували ворога і відвоювали Месопотамію. Проте імператор знову ж таки з намови своєї матері вів бойові дії занадто нерішуче. Цим скористалися перси. Біля Вавилона вони оточили і знищили частину римської армії. Після цього Олександр за порадою матері уклав мир з Арташиром на умовах відновлення довоєнного кордону. Проте римська армія була незадоволена. Замість багатої здобичі вона отримала лише величезні втрати у боях та від хвороб і голоду. В усіх своїх бідах солдати звинувачували імператора і його матір. І так слабкий авторитет Олександра Севера остаточно похитнувся. Тільки закінчилася одна війна, як почалася інша. У 234 році германські племена переправилися через Рейн і Дунай та атакували захід імперії. Олександр з військом негайно рушив туди і почав підготовку до вторгнення у Германію. Проте мати умовила його обмежитися підкупом королів германців. Знову ж таки вона переживала, що хлопець може загинути у бою. В армії ця новина викликала велике обурення. Пам'ятаючи війну з персами, бійці вважали, що Олександр ганьбить римську зброю і є слабким імператором. Також їх сильно дратувало те, що у 26 років він все ще залежав від матері. В результаті 21 березня 235 року у місті Могонціак, нині Майнц у Німеччині, солдати вбили Олександра з матір'ю. Імператором був проголошений досвідчений полководець Максимін Фракієць. Імператор Олександр Север не був поганим правителем. Якби він жив на 100 років раніше, він міг би увійти в історію як один з кращих правителів імперії. Він вів досить успішну економічну політику і мав добрі стосунки з сенатом. Проте Олександр не міг ладнати з військом і не мав таланту полководця. На додачу, він дуже сильно залежав від своїх бабусі і матері. У нових історичних умовах 3-го століття імперії був потрібен саме жорстокий імператор-полководець, а не ліберальний імператор-філософ. Тому, починаючи з Максиміна Фракійця, більшість римських правителів була саме воїнами. А що ви, дорогі друзі, думаєте про імператора Олександра Севера і про його правління? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!